18 людей евакуювали через обвал даху у багатоповерхівці в Тернополі. Рятувальників викликав мешканець будинку близько опівночі. Як повідомили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, тріснули дві плити над квартирами 9-го поверху. Відповідальність за це вже взяла на себе будівельна компанія, яка 25 років тому зводила багатоповерхівку. Полагодити покрівлю і зміцнити дах будівельники зобов'язалися упродовж тижня. Про постраждалих рятувальники нічого не повідомляють. Ми з жінкою, значить, положили дітей спати. Десь приблизно біля 11 години було. Значить, 23:30 я був на кухні. Значить, почув хлопок, а потім почала сипатись цегла. В квартирі фактично трісла стіна в кількох місцях. До місця події прибула друга державна пожежно-рятувальна частина Тернопільського міського відділу. Швиденько оцінили ситуацію і було прийнято рішення про евакуацію всіх мешканців верхнього 9-го поверху. На місці події створена робоча група, до складу якої ввійшли представники органів влади, експлуатуючої організації, екстрених служб, і будуть з'ясовувати причини